Бурштинські волейболісти продовжують радувати своїх уболівальників професійною грою в рамках чемпіонату області. У черговому матчі минулої неділі суперниками волейбольного клубу «Захід Рембут» були гравці з Коломиї. Бурштинський волейбольний клуб «Захід Рембут» давно вже став гордістю нашого міста і успішно виступає у престижних змаганнях різного рівня. Крім того, що ми граємо на область, зараз чемпіонат області проходить, ми беремо участь в першості України, аматорської ліги України, де команда значно сильніша за ці команди. Успішним став для нашої команди цьогорічний чемпіонат області з волейболу. Ігри пройшли в дуже гарному руслі, ми перемогли фактично всі ігри. Перші тури були тяжкі, тому що попалися самі сильні команди нам. Сьогодні також передостанній тур у нас команда Коломия дуже хороша, один з претендентів на призові місця. Я б не сказав на перше місце, але призові місця конкурент, серйозна команда. За нас фактично ми забезпечили свій перший вихід в фінал чотирьох. Загалом уболівальників радує професійна гра як юнаків, так і дорослих. Це підтвердив і поєдинок між волейбольними командами Бурштина і Коломиї, що проходив минулої неділі у нашому місті. Суперник був доволі сильний, тож посмагатися за перемогу довелося наповну. Успіх не забарився. 3-0 і 3-2 – такий переможний рахунок відповідно юнацької і дорослої команд. А це означає, що незалежно від результату наступної гри з волейболістами із Рожнева, волейбольний клуб «Захід Рембут» виступатиме у фіналі чемпіонату області.